Окей, поїхали. Окей, всім привіт. Мене звати Андрій. Я працюю девелопером в Healthcare A. І сьогодні я вам хочу розказати про Actor Programming Model та такий фреймворк, як ACA.NET. Ось, чому саме цей фреймворк і як він може бути вам корисний. Ось, така ремарка. Вперше почув я про фреймворк ACA десь, може, роки 4 назад. В той час якраз Twitter компанія, вони мігрувалися активно з Ruby на JVM і використовували серед іншого таку мову програмування, як Scala. Це функціональна мова програмування на основі Java Virtual Machine. Ось, і відповідно Scala мова, вона дуже є тісно зв'язана з фреймворком ACA. Ось, і тоді якраз було багато дуже різних статей про те, як добре такий підхід використовувати для розробки розподілених систем, там, де потрібна велика швидкодія, обробка великої кількості повідомлень. Ось, знову пройшло якийсь час, і буквально декілька місяців тому в якомусь подкасті випадково наткнувся на інтерв'ю з одним з розробників ACA.NET. Ось, тобто, як виявляється, з'явився порт цього фреймворка на .NET-платформу. І ось послухав про те, як цей підхід може використовуватися для вирішення певних задач на платформі .NET. Ось, вирішив купнути якось глибше, і сьогодні спробую цим поділитися з вами. Тобто, поговоримо ми спочатку про саму модель акторів, звідки вона прийшла, як з'явилася, як розвивалася і що собою представляє. Потім розглянемо сам фреймворк ACA.NET, як ці концепції лягають на саму модель акторів. І коротко пройдемося по компонентах, з яких складається цей фреймворк. Ось, як їх використовувати, в якому взагалі стані знаходиться цей проект. Почнемо ми з такої вже досить давньої задачі. Це є проблема філософів, які вечерюють. Тобто це є така задачка, яку сформував відомий вчений і математик Дейкстра в 60-х роках ще. І ось чому вона полягає. Є 5 філософів, які збираються вечеряти і розмовляти про філософію, якось філософствувати. Відповідно, за вечерю вони планують їсти спагетті. Ось. Але для того, щоб їсти спагетті, потрібно мати дві виделки. Тому що спагетті є довгі, і одною виделкою їсти незручно. Проблема заключається в тому, що виделок у них є так само 5 виделок. І задача полягає в тому, як правильно організувати їхню вечерю, для того, щоб вони, кожен філософ міг якось там по черзі мати можливість їсти спагетті, тримаючи в руках дві вилки, і щоб якось це все йшло по колу, щоб кожен мав можливість їсти і думати по черзі. Ось. Тобто ця задача є ще з 60-х років, але вона дуже тісно переплітається з тими проблемами, які є у сучасних мовах програмування. Тобто це проблема доступу до шарених ресурсів, конкурентного доступу, коли у нас є декілька об'єктів, які хочуть одночасно використовувати ексклюзивно якийсь ресурс. Ось як правильно організувати цей процес для того, щоб не було дедлоків, race conditionів і так далі. Ось. Тобто, а як ця задача пов'язана з моделлю акторів? Ну, насправді модель акторів, вона цю задачу не вирішує, але вона вирішує саму проблему. Тобто, модель акторів каже, що саме формулювання цієї задачі, воно є неправильним. Actor Programming Model, або модель акторів, вона походить з 70-х років. Почалися перші якісь теоретичні дослідження і формулювання. Ось, і вона створювалася з метою
якоїсь такої створення теоретичної бази для розробки систем паралельних обчислень. Тобто вона саме і створена для того, щоб вирішувати проблеми конкурентного доступу до ресурсів і з оглядом на те, що паралельні обчислення вже тоді розглядалися як такі. Те, що буде актуальним в майбутньому, для того, щоб забезпечувати паралелізм. Ось основний постулат цієї моделі – це будь-що є актором, будь-який об'єкт якоїсь системи, яку ми моделюємо, можна представити у вигляді акторів, актора. І усі актори певним чином взаємодіють. Що ж саме можуть робити актори в цій моделі? Актори можуть отримувати повідомлення. Повідомлення – це якийсь може бути невеликий об'єм інформації, якийсь, не знаю, примітивний тип будь-що. Ось, тобто актори можуть отримувати повідомлення, відповідно, так само вони можуть відправляти повідомлення іншим акторам. Актори можуть створювати дочірніх акторів. І так само актори можуть змінювати свою поведінку. Ось, це такі основні властивості акторів. Так, і от такі собі, можна їх представити систему акторів у вигляді якогось такого графу, там де актори змінюються повідомленнями. Ось, які тут основні є моменти? Актори повинні бути прості в цій моделі. Тобто вона передбачає, що будь-яка складна сутність, вона розбивається на велику кількість якихось таких примітивних акторів, щоб кожен актор він був якомога простіший, мав певну обмежену відповідальність, ось, і взаємодіє з іншими акторами. Взаємодія відбувається через повідомлення, і повідомлення відправляються синхронно. Тобто в цій моделі таким рекомендованим, скажімо так, способом обміну повідомленнями є саме асинхронні відправлення повідомлень іншим акторам асинхронно. Це не єдина опція, але це забезпечує велику швидкодію. Далі, так як актори обмінюються, спілкуються з іншими акторами тільки через відсилання повідомлень, внутрішній стан актора є приватним і доступний тільки йому, і не може змінюватися зовні іншими не знаю, сутностями, учасниками системи. Тобто це дуже важливо, тому що тобто стан актора він не шариться назовні. Як актори доступаються одне до іншого? Кожен актор має свою адресу, і звернення відбувається по цій адресі. Тобто, щоб можна було відправити повідомлення іншому актору потрібно знати, до кого ви звертаєтеся. Ось, все, що має бути змінним і шаритися між різними акторами, воно передається через повідомлення, і повідомлення повинні бути незмінні. Тобто immutable. Immutable – це такий термін, який досить багато зустрічається в контексті саме моделі акторів та деяких функціональних мов програмування. І означає він те, що об'єкт не може бути змінений після того, як він вже створений. Це є важливим з тої точки зору, тому що якщо ми знаємо, що об'єкт є незмінним, ми можемо гарантувати те, що ніхто інший, ніякий, наприклад, інший потік чи інший актор не змінить цей об'єкт, це повідомлення, коли ми з ним працюємо. Тобто ми можемо бути впевнені і не використовувати якісь засоби синхронізації чи ті самі локи. Ось, це такі основні пункти. І що ж нам дає ця модель? Основна її перевага – це, що вона, так як всі повідомлення, всі зміни в системі, вони передаються через незмінні повідомлення, в самих акторах не може бути дедлоків і будь-яких рейс кондишенів. Чому так? Тому що всі повідомлення відправляються асинхронно,
Не потрібно ніяким чином передбачати можливість того, що потрібно якийсь, що якийсь ресурс може використовувати якісь повідомлення, якийсь інший актор, тому що ми знаємо, що навіть якщо хтось використовує це саме повідомлення в даний момент часу, він його не змінить, тому що вони всі є незмінні, immutable. І так як спілкування між акторами відбувається через повідомлення, через надсилання повідомлень за адресою, системи акторів, вони вже є розподілені і дуже добре піддаються масштабуванню. Тобто ми можемо саму систему масштабувати на велику кількість машин, систем. Ось це все досить легко робиться. Але ця модель, вона має певні обмеження і, можна сказати, недоліки, які потрібно враховувати. Перший такий основний недолік полягає в тому, що досить важко складні сутності представляти у вигляді простих об'єктів. Тобто, якщо в нас є якась складна система, то не завжди її якийсь складний об'єкт виходить просто поділити на достатньо велику кількість акторів для того, щоб ефективно це все представити у вигляді системи акторів. Ось. З цим, як наслідок цього, таке розбиття зазвичай воно породжує створення дуже великої кількості сутностей, які, наприклад, в звичайному об'єктно-орієнтованому підході, класичному, напевно, що ми би не мали. Якщо ми представляємо якусь систему у вигляді звичайної парадигми ООП, ми там будемо мати значно меншу кількість класів, і ця ієрархія буде простіша, ніж якщо ми це будемо розбивати на актори і повідомлення. Інше таке обмеження, яке треба враховувати, це є те, що ця модель, так як вона є асинхронна за своєю природою, вона не дуже добре підходить для таких задач, як обробка транзакцій. Це коли нам потрібно мати якусь там гарантовану синхронізацію стану між двома якимись учасниками. Та, якщо, наприклад, змінили щось в одній базі, нам потрібно все синхронізувати з іншою. Тобто це потрібно узгоджувати стан двох сутностей, і ця модель, вона тут не дуже добре підходить. І так само для якихось синхронних запитів. Так як обмін повідомленнями є знову ж таки асинхронний, то звичайна якась модель, така традиційна request-response, вона тут дуже сильно обмежує і, можна сказати, нівелює всі ці переваги самої асинхронності моделі акторів. Ось. Так як модель акторів вона була представлена в 70-х роках, але якесь таке суттєве практичне застосування почалося трошки пізніше, напевно, що у 80-х з функціональної мови програмування Erlang, яка в собі містила реалізацію моделі акторів. Тобто компанія Ericsson, яка весь час на той час активно дуже займалася та й зараз займається телекомунікаційним обладнанням. Ось вони вирішили створити мову програмування, яка б була досить швидкою, завадостійкою і надійною для того, щоб її використовувати в своєму телекомунікаційному обладнанні. Ось, і створили вони мову програмування Erlang. Одним з найбільш таких яскравих прикладів такого вдалого використання цієї мови програмування є мережевий свіч для обробки банківських транзакцій, який розробила компанія Ericsson, і який свій час пропрацював, по-моєму, більше 5 років, маючи аптайм 9 дев'яток. Тобто це означає, що система, яка працювала на програмному забезпеченні, написаному на Ерлангу, за більш ніж 5 років вона була недоступною декілька секунд всього. Тобто це такий досить
досить суттєвий показник. Ось. Але десь в районі 2010 року, знову ж таки, почалось більш активне поширення цієї моделі з мовою програмування Scala. Ось, так як Scala це є, це так само функціональна мова програмування, але яка базується на Java машині, Java віртуальній машині, ось, і тому вона, відповідно, мала якийсь такий більш ширший потенціал для свого поширення і застосування. І з часом АКА, фреймворк АКА, він став частиною мови програмування Scala, ось, і вони зараз так досить разом асоціюються. Ось, крім того, імплементації моделі акторів є в інших фреймворках, таких як Pulsar. Тобто цей Pulsar, він є доступний для Python і для .NET. Так само PostSharp має певну реалізацію моделі акторів. Ну і багато, насправді багато інших, які трохи менш є поширені. Ось. Ще важливо так зазначити, що традиційними сферами застосування моделі акторів це були завжди телекомунікації і певні системи зв'язку, там, де потрібно швидко опрацьовувати величезні масиви даних. Прикладами таких систем є, наприклад, той самий Facebook чат. Перша версія Facebook чату, коли там активно тим чатом користувалося порядка 100 мільйонів людей, вона так само була написана на Erlang. Ось, ну, згодом вони переписали на якийсь свій C++-ний фреймворк, але ось така історія. Так само, наприклад, на Erlang реалізований бекенд такого мобільного додатку, як Snapchat. Ось, тобто телекомунікації і розподілені системи обміну повідомленнями, онлайн-ігри, ось це такі якісь типові сфери застосування цієї моделі та пов'язаних фреймворків. Переходимо до самого фреймворку АКА. АКА взагалі це є така гора в Скандинавії, ось, в честь якої назвали фреймворк. Була написана на Scala, на мові Scala в 2009 році і стала дуже важливою частиною інфраструктури і екосистеми Scala і взагалі JVM. Ось. Тобто такі фреймворки як Play, Spark, Spray, вони певним чином використовують фреймворк АКА, тулза для стрес-тестування Gatling, вона написана з використанням АКА. Ось. І з'явилася згодом АКА.NET, досить типове явище, що з'являється якийсь фреймворк в світі Java. І потім, через якийсь час, якщо він стає популярний, то відповідно створюється якийсь порт чи якийсь подібний продукт з суфіксом .NET. Ось, АКА не стала виключенням. В 2014 році команда ентузіастів почала портувати цей фреймворк з мови Scala на C-Sharp, відповідно на платформу .NET. З часом вони отримали, якось порозумілися з командою, яка розробляє АКА, відповідно, і назвали свій фреймворк майже так само. І офіційно його випустили в квітні 2015 року, тобто це є перша така стабільна версія, яку позиціонують як Production Ready, і яка має стабільний API, на який вже можна покладатися. Ось. І основною сутністю в AKA.NET є актор. Що таке актор? Актор – це є клас, який повинен бути дуже легкий, легковісний, і він повинен обробляти повідомлення. То тут є на екрані приклад самого такого простого примітивного актора, який наслідується від untyped actor, тобто це є базовий клас в AKA.NET framework, і який, як мінімум, має реалізовувати один метод onReceive, коли йому передається якийсь об'єкт.
Ось, це такий самий примітивний, самий простий варіант, який насправді практично ніколи не використовується, тому що нетипізовані актори, ну, перше, має, основний його недолік, це те, що він приймає якийсь такий дуже загальний базовий тип об'єкт, з яким незручно працювати, який дуже рідко коли використовується. Ось, на практиці практично завжди використовується інший базовий клас, це є Receive Actor, ось, який має своєю основною перевагою і якоюсь такою особливості, це те, що він використовує паттерн матчинг для того, щоб певним чином визначати, як опрацьовувати повідомлення. Що таке паттерн матчинг? Насправді це є така конструкція в функціональних мовах програмування, якої немає в мові програмування C-Sharp наразі. Тобто напряму воно не цей термін не реалізується, але який передбачає можливість в залежності від типу об'єкту, типу повідомлення, який передається, по-іншому його опрацьовувати. В AK.NET, зокрема, це реалізується за допомогою предикатів. В даному прикладі ми конфігуруємо актор для того, щоб він міг отримувати три типи, скажімо так, три варіанти опрацювання вхідних повідомлень. Тобто, якщо нам приходить цьому актору на вхід приходить повідомлення типу Deposit Message, тоді він буде це повідомлення опрацьовувати за допомогою приватного методу цього актора Accept Deposit. Якщо приходить знову ж таки метод і приходить повідомлення іншого типу Withdrawn Message, тут у нас є вже два варіанти обробки цього повідомлення. Перший, з яких він є більш складнішим, тому що крім типу повідомлення, повинен ще виконуватися такий предикат, що amount має бути менше, ніж operation limit. Тобто, це такий, якщо цей предикат співпадає, тоді відповідно виконується метод deny withdraw. І якщо він не співпадає, тобто повідомлення є такого типу, але умова по ліміту не виконується, тоді відповідно буде виконуватися ось такий ось предикат. Цей тип опрацювання повідомлень, він є досить гнучким і дозволяє визначити всі можливі, перелічити всі можливі типи повідомлень, які цей актор має опрацьовувати, і таким чином актори конфігуруються для того, щоб отримувати повідомлення. Як створюються актори? Актори в AK.NET, вони всі живуть в межах системи акторів. Тобто система акторів це є таке абстрактне поняття, якесь таке групування акторів і реалізації зв'язків між ними. Сама система акторів створюється за допомогою такого фабричного метода create класа Actor System. І зазвичай в межах однієї аплікації є невелика кількість систем акторів, тому що сама по собі система акторів є досить складною і такою важкою операцією для створення, і в більшості випадків цілком достатньо мати одну систему акторів. І кожен актор, він створюється вже в зв'язку, можна сказати, він належить завжди до однієї системи акторів. Ось, тобто через такий метод actor_of ми задаємо конфігураційний клас, який знає, як створювати нашого актора. В даному випадку це такий досить простий варіант, коли ми просто визначаємо функцію, яка виконує конструктор account actor і створює актора. Відповідно, ми отримуємо посилання на цього актора, але так само актор він вже є автоматично доданий до цієї системи, і потім ми можемо до нього вже звертатися. Важливо зазначити, що актори є досить легкими об'єктами. Мінімальний розмір, який займає актор, є порядка 400 байт.
І в 1 гігабайті оперативної пам'яті можна розмістити порядка, по-моєму, 2,5 мільйонів акторів. І створення такої великої кількості акторів, воно передбачено багатьма паттернами і такими прикладами, як використовується ця система. Важливо зазначити, що актор не дорівнює потоку, тобто немає якогось такого співвідношення, що, наприклад, ми створили 10 акторів, це означає, що вони будуть виконуватися в 10 чи в 5 чи в скількох потоках. Тобто це абсолютно різні поняття, і тут відбувається якесь таке абстрагування. Ми працюємо з акторами, ми не працюємо напряму з потоками чи іншими якимись такими низькорівневими речами. Як надсилаються повідомлення до акторів? Кожен актор має свій mailbox, тобто скриньку вхідних повідомлень, і коли надсилається повідомлення до актора, воно насправді потрапляє спочатку в цю скриньку, і потім вже з цієї скриньки сама система бере повідомлення одне за одним і передає на метод receive даного актора. Ось, завжди виконується, обробляється лише одне повідомлення одночасно одним актором. Тобто не може бути такого випадку, що актор одночасно опрацьовує два повідомлення, і відповідно якось можуть шаритися і використовувати його внутрішні якісь ресурси в двох інстансах цього методу receive. Тобто завжди є гарантія, що виконується тільки один виклик методу receive, і це гарантує незмінність самого стану актора якимись зовнішніми факторами. Як надсилати повідомлення актору? Є два варіанти. Тобто, якщо ми маємо посилання на даного актора, наприклад, ми його створили в системі, отримали посилання, ми можемо за допомогою методу tell передати йому якесь повідомлення. Ось, але такий варіант він працює тільки тоді, коли ми маємо посилання, і в основному він використовується тоді, коли ми, наприклад, з батьківського актора хочемо передати повідомлення його дочірнім акторам. Або, наприклад, його батько чи тому, хто послав йому це повідомлення. Тому що ми тоді маємо відповідні посилання. В багатьох випадках такої можливості немає, і використовується такий метод actor selection, який дозволяє по адресі актора в системі відправити йому повідомлення. Цей метод насправді є дуже потужним і потрібним механізмом, тому що він дозволяє, знаючи адресу актора, відправляти йому повідомлення, не маючи якогось прямого на нього посилання. І якщо так забігати далі, то він дозволяє цей метод посилати, знаючи оцей пас, дозволяє посилати повідомлення в інші системи акторів, які можуть бути розташовані на цій самій машині, в тому самому додатку, або на іншій машині, зовсім в іншому якомусь дата-центрі. Це все часто називають таким терміном, як location transparency. Тобто системі не потрібно знати реалізації, як реалізований цей актор, де він знаходиться, потрібно просто мати до нього шлях. В даному випадку це є відносний шлях, він може бути і абсолютний, потім ми подивимося це більш детально. І таким чином ми можемо відправляти повідомлення, знаючи оцей пас. Є два варіанти того, як ми можемо надсилати повідомлення. Найбільш поширений варіант це є tell. Це є асинхронне відправлення повідомлень, коли певному актору ми відправляємо повідомлення і не чекаємо відповіді. Ми навіть не знаємо насправді, чи це повідомлення до нього дійде, не дійде. Тобто це такий асинхронний підхід, fire and forget, відправили повідомлення і пішли далі.
Можливий інший варіант, коли нам потрібно отримати якусь відповідь одразу від іншого актора, ми можемо, наприклад, замість методу tell використати метод ask і відповідно дочекатися результату виконання цього таску, але відповідно це є блокуючий виклик, який зупиняє роботу того, хто його робить. І в більшості випадків не рекомендується його використовувати, тому що він нівелює цю ось перевагу самої моделі. І його можна використовувати, але тоді, коли це дійсно потрібно. Зазвичай це використовується, коли, наприклад, на старті системи потрібно дістати якісь конфігураційні значення, отримати якісь там початкові налаштування системи. І коли ми не можемо, наприклад, нічого виконувати, поки немає результату. Але рекомендується використовувати все-таки метод tell, тому що сама модель вона побудована навколо цих асинхронних викликів, відправки повідомлень. Ось, ми згадували на самому початку, що повідомлення повинні бути незмінні, таке поняття як immutable. Що ж це є на практиці, коли ми працюємо з класами? Клас є immutable тоді, коли після того, як ми створили його об'єкт цього класу, ми вже не можемо змінювати його поля. Це можна досягти різними засобами. Тут зображено один з таких самих простих варіантів. Це коли ми в конструкторі передаємо якісь початкові дані, і які мають, наприклад, тільки private setter, тобто ми не можемо змінити значення цих прапорів після того, як ми його створили. Використання таких об'єктів, воно є безпечне, якщо ми їх використовуємо одночасно з декількох місць, тому що ми завжди знаємо, що вони не будуть змінені. Системи акторів. Система акторів – це ієрархічна структура, яка об'єднує всіх акторів, які ми створюємо. І вона виконує дуже багато корисних речей по тому, як актори зв'язуються між собою, як передаються повідомлення і як відбувається обробка якихось виключних чи помилкових ситуацій. Коли ми створюємо систему акторів, завжди фреймворк для нас створює таку ієрархію верхнього рівня системних акторів. Тобто завжди є якийсь рутовський актор, який має своїм чайлдом системного актора, і далі є ієрархія юзер. Відповідно, якщо ми створюємо наших акторів, ми їх створюємо як дітей саме цього актора. Тобто всі вони починаються звідси. Одне з основних призначень системи акторів – це організація обробки якихось виключних ситуацій та помилок. Більшість таких рекомендацій і best practices по роботі з системами акторів полягає в тому, що будь-які ризиковані операції, які можуть викликати помилки, вони делегуються дочірнім акторам. І якщо якась помилка стається там, то система акторів, вона допомагає, саме ця ієрархічна структура допомагає обробляти такі помилки. Це все реалізується через таку концепцію, як supervision, тобто супервайзор акторів. Ось розглянемо такий випадок. Є в нас така система акторів, і актор C1, в якому стався якийсь exception. Ну, наприклад, він звертався до якогось веб-сервіса, сталася помилка, і supervision дає можливість алгоритму, як обробляти такі ситуації. В AKA.NET помилкові такі ситуації завжди, якщо щось сталося з чайлдом, то повідомлення про помилку передається до його батьківського актора. І вже батьківський актор, він є відповідальний за
за те, що потрібно робити далі. Є декілька варіантів, що він може вирішити. Тобто він може, якщо помилка якась не критична, батьківський актор може визначити, що потрібно продовжувати обробку наступних повідомлень. Можна рестартнути дочірній актор, зупинити або ескалейтнути це повідомлення про помилку далі. Тобто, якщо ми не знаємо, що робити з цією помилковою ситуацією, ми можемо його передати далі. І, відповідно, аж до того рівня, поки якийсь з батьківських акторів не буде знати, як обробляти ось таку ситуацію. Є дві такі основні стратегії, як це все працює. Перша з них – це є one for one. Тобто, якщо помилка сталася в акторі С1, то рішення, яке прийме його батьківський актор відносно цієї помилки, воно буде впливати тільки на цей актор С1. Якщо, наприклад, батьківський актор приймає рішення, що потрібно зупинити роботу, то зупиниться тільки актор С1. Стратегія «всі за одного» працює по-іншому. Якщо помилка сталася в акторі С1, і ми використовуємо цю стратегію, тоді всі дочірні актори, вони будуть, на них буде впливати рішення, яке визначає батьківський актор. Тобто, якщо ми вирішили зупинити дочірнього актора, то зупиниться насправді два. Як це все конфігурується? Це конфігурується за допомогою ось такого метода, який ми визначаємо в батьківському акторі. Цей приклад визначає таку модель поведінки. Якщо в дочірньому акторі стається 10 помилок на протязі 60 секунд, тоді, відповідно, виконується ця стратегія. Так само тут передається саме тип помилки, який стається, і в залежності від цього типу ексепшену можна по-іншому видавати інші директиви, наприклад, відновити роботу, ескалейтнути чи рестартнути. Дефолтним варіантом є звичайна one-for-one стратегія, але її можна отак от перевизначати, і існують можливості написання якихось кастомних стратегій, якщо потрібно щось мати більше. Самі актори мають декілька станів і івентів, в яких можна робити певні зміни чи налаштування. Коли актор створюється, він є спочатку в стані такому стартінг, і є метод pre-start, в якому можна, наприклад, зробити якусь ініціалізацію ресурсів. Далі є основний його стан, це є receiving, це коли він отримує повідомлення в mailbox і одне за одним їх опрацьовує. Далі проміжний такий стан stopping, який виникає, наприклад, тоді, коли стається помилка і супервайзер вирішує, що робити з таким актором. Відповідно, потім може настати івент або post-stop, або pre-restart. І в цих місцях зазвичай робиться якесь переконфігурування системи, звільнення системних ресурсів тощо. Конфігурація. Конфігурація фреймворка та його дочірніх елементів може здійснюватися або через спеціальні конфігураційні файли, які можуть бути в окремих файлах чи ініціалізуватися інлайн з коду, або ж через програмним способом більшість операцій реалізується і так, і так. Конфігураційні файли задаються за допомогою такої нотації, як HOCON. Ось, це є різновид такого, можна сказати, JSON-подібного файлу. І це такий є найпростіший приклад конфігурації АКІ, коли ми створюємо просто, зазначаємо рівень логування і визначаємо логи. Тобто, таким чином задається конфігурація. Один з таких важливих модулів з самої системи – це є АКІ Remote, який дозволяє здійснювати зв'язок між системами, між розподіленими системами акторів, які знаходяться на різних машинах.
І він є основою для іншого модуля AK Cluster, який використовується для того, щоб об'єднувати ці розподілені системи у кластери. Це приклад двох систем, які з'єднані за допомогою Actor Remote. Тобто ця наша система нехай знаходиться на одній машині, ця знаходиться система акторів на іншій машині, і ми можемо відсилати повідомлення між іншими системами за допомогою Actor Pass, який ми бачили раніше. Єдине, що в цьому випадку Actor Pass він буде виглядати трохи по-іншому, тому що потрібно ще вказувати от таку частину, це є такий URI до цієї віддаленої системи. За замовчуванням для того, що з'єднання відбувається по TCP протоколу, транспортні протоколи можна визначати, які використовувати. За замовчуванням використовується така Helios бібліотека, яка працює на рівні TCP. Логування. Є компонент AK-Logger. Логер вже є вбудований в систему, і з будь-якого актора можна отримувати доступ до методу логування. Існують плагіни для різних логерів. По дефолту логер пише все в консольку, але можна використовувати Nlog, SiriLog і багато інших, в принципі, всі популярні пекеджі є. Dependency injection використовується в основному, це є constructor injection, і так само є, в принципі, всі такі популярні фреймворки підтримуються. Є можливість створювати свої dependency resolver і контейнери. Тут варто зазначити, що injection здійснюється в основному, коли ми резолвуємо якийсь тип, актори повинні створюватися кожен раз, зазвичай кожен раз створюються одні актори, тобто така стратегія, що використовується якийсь там single object кожен раз, вона тут в більшості випадків не підходить. Ось як виглядає структура самого фреймворка. AK Cluster і AK Persistence, два таких досить потужних модуля, вони наразі є в такій стадії бета, хоча є приклади, якісь use case, як вони використовувалися вже в продакшені. Самі розробники, вони ще вважають, що ці два пекеджі, вони ще не є, ну, не зовсім production ready, тобто там, де активний ще development, якісь фіксуються в них баги, доповнюються вони тощо. І це є і метою розробників на наступний реліз. Коротко про AK Cluster. Він побудований на основі ремоута, але він дозволяє, його основна особливість це те, що він дозволяє певним чином об'єднувати розподілені системи акторів на різних машинах і створювати з них кластер, тобто динамічно додавати, забирати ноди. Але це є така окрема досить така складна тема, тому я так детально зараз висвітлювати не буду. Але насправді це такий самий потужний механізм, якщо потрібно створювати розподілені системи, які будуть складатися з багатьох нодів. Основні переваги, що можна створювати якісь такі децентралізовані peer-to-peer мережі, динамічно додавати, забирати ноди і відповідно реалізовувати системи там, де немає якихось single points of failure. AK Persistence інший модуль, який дозволяє створювати акторів, які здатні зберігати свій стан і відновлюватися після, наприклад, того, якщо там, наприклад, впала машина, та, тоді по дефолту всі повідомлення в мейлбоксі, ну, вони пропадуть, тому що вони зберігаються тільки в пам'яті. Якщо створювати актори, використовуючи цей модуль, тоді мейлбокс може бути записаний в якісь дата сторіджі, тобто це можуть бути, наприклад, різні там бази даних чи файли. І це так само використовується, тобто це реалізується з допомогою цього модуля. Тобто останні цих два модуля, вони ще є в такому стані, в активній розробці. І в загальному фреймворк є такий досить молодий. Тобто варто зазначити, якщо є думки, щось таке використовувати, що, наприклад, із таких недоліків це є
відсутність такої багатої документації, тобто знайти якусь інформацію досить важко. На цій сторінці, напевно, що я перелічив всі якісь такі більш значущі ресурси, які є по цій тематиці, але можна читати книжки по самій АКА, по самому джавішному фреймворку АКА. Концепція є дуже подібна. Якщо дивитися приклади на Java, а не на Scala, то вони багато-багато в чому дуже подібні і можуть дати якесь розуміння про якісь основні принципи та підходи. Ось, в мене все. Може, хтось має якісь питання? Може, подскажете, какую нагрузку может выдерживать АКА? Ну, допустим, за секунду, да? Сколько может обработать сообщение? Я так сходу цифри назвати не можу, але в синтетичних, якщо піти на сайт getaka.net, тобто там вони, це є такий, можна сказати, хоумпейдж для самого проєкту, там є результати синтетичних тестів, тобто такі, ну, синтетичні тести, які, там, де просто актор отримує повідомлення, то там йдеться, по-моєму, про ледь не мільйони повідомлень в секунду. Я точно цифру не назву, але числа там є дуже великі для таких, ну, простих синтетичних тестів, коли просто система бомбардується повідомленнями. Ребята, есть еще вопросы к Андрею? Ну, якщо питань немає, то в принципі, якщо цікава тема, варто почати з цього сайту getaka.net. Там є, в принципі, якась така базова інформація, якої достатньо для того, щоб зрозуміти, чи варто його десь використовувати вам, чи не варто. Ось це такий фреймворк і сам підхід, він є якийсь такий досить специфічний до задачі, і його варто, напевно, що враховувати тоді, коли є такі певні такі от специфічні предметні області чи задачі, які потрібно вирішувати. Ну, еще маленький вопрос. Допустим, вы говорили про обработку сообщений, да? Можно ли настроить дефолтную какой-то behavior для обработки сообщений? Мається на увазі, Для обработки эроров. Для обробки ролів, ну, він вже є налаштований, він вже є налаштований по дефолту. Це є one-for-one стратегія, яка каже, що якщо помилка стається в дочірньому акторі, то він просто перестворюється. Відповідно, там тригериться метод рестарт самого актора. Яке залізо купуєте? Це Який софт за купуєте? замовчуванням. Можна створювати, можна свої якось змінювати і зазначати інші. Дякую. Окей, ребята, мы должны, к сожалению, отпустить Андрея, вот, потому что ему нужно уже бежать.